У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії Андріана Курта та Наталія Булеця. Вітаємо. 80-ту річницю проголошення Карпатської України відзначають сьогодні біля Хуста. О 12-й годині стартували заходи на території меморіального комплексу «Красне поле». Приїхав і глава держави Петро Порошенко, котрий перебуває сьогодні в нашій області з робочим візитом. І сьогодні, коли 128-ма бригада повертається на Закарпаття, в свій пункт постійної дислокації, я доручаю присутньому тут міністру оборони України, генералу армії України Степану Полтораку підняти грошове забезпечення для гірсько-штурмових бійців і прирівняти їх до бійців підрозділів десантно-штурмових військ. Україна стане великою державою, про яку мріяли герої Карпатської України, за яку вони вмирали на цьому полі. Ми маємо здійснити їх мрію і побудувати велику державу. Наші кореспонденти також наразі знаходяться на Красному полі. Докладніше про захід ми розкажемо в наступних випусках новин. Також нагадую, в Ужгороді сьогодні о 10-й годині поклали квіти до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину на Набережній Незалежності. Про історію проголошення незалежності Карпатської України далі пропонуємо переглянути в сюжеті Мирослава Жабай. У цій будівлі в 1939 році знаходився будинок уряду Карпатської України. З балкона другого поверху її президент Августин Волошин проголошував промови. На цих кадрах засідання Сойму Карпатської України. У ньому взяли участь 22 делегати із 32. Саме тоді на зібранні проголосили державну незалежність Карпатської України, а Августина Волошина обрали її президентом. А так ця зала виглядає зараз. Власне, вхід був так само тут, трибуна з цієї сторони спортзалу була зорганізована таким чином, щоб президія могла проводити своє засідання. Вони швиденько зорганізувалися і провели своє засідання, де прийняли власне історичні ті рішення, за які ми і знаємо Карпатську Україну як таку, як одноденну державу, яка, на жаль, була один день, але залишила величезний слід в історії українського національного визвольного руху протягом всього 20 століття. За словами виконувача обов'язків директора Хуського краєзнавчого музею Бориса Прокоп'єва, Сойм відбувся тоді, коли угорські війська уже почали бойові дії проти Карпатської України. А чому була така необхідність проголошення Сойму? Чого, коли вже ворог вже був, по суті, був на околицях міста? Так що коли б не була проголошена Карпатська Україна, розумієте, ну вважали б, що ага, зібралися якісь там зброї і так далі, тому подібне. Але офіційно Карпатська Україна була проголошена, офіційно відбулося волевиявлення народу, розумієте. Це все відбулося на першому Соймі. Так, ну і цей Сойм пройшов, тривав декілька годин. І що? І якраз на цьому Соймі було проголошено утворення нової держави Карпатської України і столицею міста Хуст. Цього ж дня, 15 березня, відбувся бій на Красному полі. За словами Бориса Прокоп'єва, угорські війська повністю захопили Закарпаття 18 березня. Митниця у всій Україні призупинить завтра, 16 березня, на 2 години роботу. Цю інформацію телефоном нам підтвердила речниця Державної фіскальної служби на Закарпатті Алла Дацюк. З 12 години до 14 години заплановані роботи в системі енергопостачання серверного та активного мережового обладнання єдиної автоматизованої системи ДФС України. На час проведення даних робіт буде знеструмлено серверне та активне мережеве обладнання, що приведе до зупинки процесу митного оформлення. Цей час не буде здійснюватися митне оформлення. Так. Попереджаємо і водіїв, і громадян, які хочуть перетинати кордон в цей час, про можливі затримки з оформленням. Меморіальну дошку Олександру Блесту відкрили 14 березня в Хусті. Встановили її на будівлі Хуської школи номер 1 імені Августина Волошина. Над її створенням працював скульптор та племінник січовика Богдан Корж. Виготовляв її протягом 2 місяців. Матеріал бронзограніт. Ну, використано фотографії, декілька фотографій лишилося, 5 або 6 фотографій лишилося,
у цій фотографії ховалися. І при мадярах ховалися, і при совєтах ховалися. Їх не можна було показувати нікому, якесь, нікому. Нагадую, Олександр Блест був керівником ОУН у місті Хуст, поручником та організатором загонів Карпатської Січі. У 1939 році брав участь у боях на Красному полі. За громадську позицію у 23-річному віці його засудили до смертної кари – розстрілу. З Червоного поля він якось його переховували там сусіди, що це знали його. Ну, і один сусід там був мадяр, ну і він просто-напросто його здав. Ну, його здали і його посадили в тюрму. Знайшов десь шпилечку чи ржавий гвіздь, здається, і проколов палець коло німця, і кров'ю на стілі написав, що я йду на смерть за нашу Україну. Цим завершуємо. Дякуємо, що ви з нами. Наступний випуск дивіться о 17-й годині.